Через негоду на Донеччині без електропостачання залишаються понад 11 тисяч абонентів. За словами речниці ДСНС, у Донецькій області Вероніки Бахал частково знеструмлені 40 населених пунктів. Це місто Українськ, місто Маріуполь, Волновацький район, 14 населених пунктів, Добропільський район, 4 населених пункти, Покровський район, 14 населених пунктів, Мар'їнський район, 4 населені пункти, та Бахмутський район, 2 населені пункти.